Нарешті я дочекався посилочку з Китаю, замовляв я на тему. Це такий магазин на кшталт AliExpress. Посилочка мені йшла днів 12-13. Все те, що я замовляв, все пройшло. Зараз я розповім, що саме я замовив. Це такі речі, я думаю, необхідні кожному гітаристу. Отже, перша річ – це в нас тюнер для гітари. Більшість гітаристів знає, що це. Ну, хто не знає, я зараз покажу. Це такий тюнер. Ось такий тюнер на голову гітари. Виставляється, як вам потрібно. Ну, далі я продемонструю, як він працює. Така ось прищепочка. Доволі міцна. Тут можна вибрати, що нам потрібно настраювати. Гітара, бас-гітара, укулеле. Так що не тільки на гітару можна його чіпляти. Ну, як ми чіпляємо? Чіпляємо ось так. Раз. Ну і все. Тепер можна настраювати. Нормально. Ненормально. Ну, не буду я строїти, я просто демонструю. Так що в кого немає, придбайте таку річ собі. Далі, що я придбав? Придбав я ремінь для гітари. Ось такий ремішок. Зараз ми його подивимось. Ремінь недорогий, але цікавий. Ось можна три кишеньки для медіаторів. Міцненький. Ось такий. Далі в нас ось така річ. Це дуже цікавий інструмент. Багато хто про нього не знає, але дехто й знає. Зараз я продемонструю, як він працює, що це. Надіваємо на колок і крутимо, як нам потрібно. Закручуємо, відкручуємо. Все досить зручно, досить швидко. Тоді можна, наприклад, відрізати залишки струн, на які залишки є. Зараз спробую відрізати. Також можна за допомогою цього інструменту витягнути струни з бріджа. Ось так ми вставляємо. І піддіваємо, і витягуємо. Ну і ще одна річ, яку я замовив, це кріплення для гітари. Для блогерів, для ютуберів, для тіктокерів, хто займається, викладає своє відео. Таке металеве кріплення, досить міцне. Прищепка добротна. Так, ну ось ми прикріпили. Тепер закручуємо ми оце сюди. Зажимаємо. Можна вести як горизонтальну зйомку. Горизонтальний телефон ставить ось так. Також можна в другому положенні, наприклад, ось так. Закручуємо. Можна вести вертикальну зйомку. Для тіктоків, для шортів. Ось тут ми попускаємо і регулюємо, як нам потрібно його поставити. Телефон чи так, чи так, чи так, чи так. В різних положеннях. Чи зовсім ось так. Ну ось такі речі з'явились у мене. Надіюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал. На все добре.